Розпочався в суботу опалювальний сезон. Ми розпочали його трошечки раніше, ніж це передбачено нормативами, як і в інших деяких обласних центрах. В деяких обласних центрах він розпочинається тільки завтра, але ми почали його з суботи, тому що ви знаєте, що Чернівці – це місто без центрального гарячого водопостачання. Відповідно, котельні не працюють у нас в літній період. Тому є певна специфіка. Тобто запускаються котельні, запускається опалення, і потрібно по нормативам десь близько 10-12 днів для того, щоб війти повністю в опалювальний сезон, усунути всі недоліки, всі можливі аварії, пориви і таке інше. Минулого року ми справилися за 5 днів. В основному було подано тепло по місту. Сьогодні працюємо, і ситуація виглядає станом на обід сьогоднішнього дня наступним чином. З 86 котелень у нас працює 79, 7 малих котелень запустять завтра з тих чи інших причин. До вечора ми плануємо, що тепло буде десь майже в 98% будинках комунальної власності. Є багато заявок на пориви в квартирах, тобто внутрішньобудинкові мережі. Наприклад, тільки по 14-му жрепу це близько більше 10 адрес. Десь люди знімали, самовільно ремонтували чи знімали опалювальні прибори. Зрозуміло, що зараз є такі невеличкі аварії. Причому слід зазначити, що гідровипробування, які відбувалися, перевірки, які відбувалися протягом підготовки до опалювального сезону, вони відбуваються. Робляться холодною водою. Коли подається в мережу гарячий теплоносій, там змінюється фізика, зрозуміло, що і поривів стає більше. Так, по охороні здоров'я у нас 17 закладів всього без тепла, сьогодні 4, точніше 3 вже. Я думаю, що це перша лікарня, вона пішла. Значить, поліклініка на Шкільній, вона прив'язана до котельні 14-ї школи, буде запущена завтра. Дитяча поліклініка на проспекті, це порив є. Велика аварія на теплотрасі Миколайчука-Політаєва. Там майже завершується робота. Я думаю, що до 6-ї години роботи будуть завершені. Почнемо подавати тепло в той мікрорайон. З 52 дитячих садків у нас без тепла на сьогоднішній день 9. Це 18-й, 48-й, 53-й, 43-й, 52-й, 45-й. Це школа. 33-й, да, 47-й. Там в основному це пориви на теплотрасах, у деяких проблеми всередині садочків, внутрішньобудинковими мережами. Із 43 шкіл без тепла 8 шкіл. Це також основна причина, це пориви на теплотрасах. Сьогодні, зараз всі бригади працюють, матеріалами забезпечені, техніка є, тому плануємо, що до кінця дня ми ці всі пориви ліквідуємо.